Представляємо CashTimePay – платіжний сервіс, який пропонує своїм користувачам найсучасніший спосіб оплати – оплата часом. Як це працює? Щоб здійснити платіж продавцю чи блогеру, підключеному до CashTimePay, просто оберіть CashTimePay як спосіб оплати та поповніть свій рахунок, заповнивши кілька коротких мікроопитувань, які займають у середньому 2-5 хвилин. Коли ви закінчите, натисніть кнопку «Оплатити» і ваш платіж буде завершено. Правильно? Платежі за підписки, пожертвування та інші мікроплатежі не потребують жодних коштів. Все, що вам потрібно, це кілька хвилин вільного часу і бажання використовувати його продуктивно. Наприклад, оплата в $2 за 5 хвилин еквівалентна річному доходу в $48,000. Відчуйте майбутнє платіжних послуг і почніть платити своїм часом вже сьогодні за допомогою CashTimePay.